Доброго дня, шановні наші туристи! Ви на каналі Бомбарбіа ТВ, з вами я, Оксана Шевчук. Сьогодні ми з вами розглянемо пропозиції на найближчі дати на бюджетні готелі в регіоні Кемер, Туреччина. Отже, почнемо з невеличкого готелю «Аніта Дрім Отель». Це четвірочка, яка знаходиться в селищі Кіріш. Вона не на першій береговій лінії. Це така четвірочка, де є співвідношення ціни і якості на 100%. Ви не отримаєте нічого зайвого, ви отримаєте лише спокійний відпочинок, ви отримаєте анімацію, ви отримаєте харчування. Пляж знаходиться десь приблизно метрів 300 від готелю. Там не потрібно переходити якусь дуже важку дорогу, пляж свій, парасольки та шезлонги за кошт готелю, не потрібно нічого доплачувати. В готелі є декілька гірок, така дуже легка дитяча анімація, вечірня анімація, звичайно, що є басейн і навіть Wi-Fi. На в лобі він безкоштовний, але він дуже слабенький, я одразу попереджаю. Якщо ви хочете собі Wi-Fi в номері, то це буде за додаткову плату. Отже, «Аніта Дрім Отель» пропонують наші з вами туроператори нам для відпочинку з Кишиніву на 5 червня на 7 ночей для двох дорослих та однієї дитини до 12 років за 41 457 гривень. Цей самий готель ми можемо також запропонувати вам з Варшави. Тоді маємо обрати виліт 14 червня, бо з найближчих дат це найдешевша дата. Також на 7 ночей для двох дорослих, однієї дитини до 12 років, вибачте, будь ласка. На все включено буде 41 тисяча гривень. Бачите, тут в нас Варшава навіть дешевша. А ми переходимо з вами до другого готелю. Цей готель називається Ріос Лате Біч. Колись він був просто Лате Біч. Це теж така четвірочка з співвідношенням дуже добрим ціни і якості. Ці готелі, два оці перші готелі, вони в принципі по своїй якості 100% однакові. Єдине, що попередній «Аніта Дрім», він знаходиться десь там 350 метрів від пляжу, і треба пройтись до пляжу трішки більше, ніж в Ріос Лате Біч. Умовно він навіть може називатися готелем на першій лінії, але лише умовно це все ж таки не перша лінія, бо там є невеличка дорога. Готель розташований в селищі Бельдібі. Я дуже люблю це селище за те, що там просто гори повсюди, мені дуже подобається. Дуже таке тихе, спокійне місце, без вечірніх якихось там гучних анімацій, без дискотек, без нічого. Це такий готель для сімейного, спокійного відпочинку. Тут дуже шикарне море, я вам прям гарантую, що вам дуже сподобається, дуже красива природа. В готелі, до речі, була в 2017 році проведена реновація, тобто номери, вони, бачите, і на фотографіях видно, що вони оновлені, вони свіженькі, новенькі рушники, це все поміняли. Є одна гірочка, буде невеличка вечірня анімація, але все ж таки, в принципі, готель якби планує, що ви будете самостійно влаштовувати собі досуг. Отже, Ріос Лате Біч з Варшави на 14 червня на 7 ночей для двох дорослих та однієї дитини зараз ми можемо забронювати за 42 700 гривень. А от з Кишиніву ми його можемо забронювати на 10 червня також для двох дорослих і однієї дитини на все включено за 42 тисячі гривень. Якщо вам сподобались ці пропозиції, то, будь ласка, звертайтеся до будь-якої агенції мережі горящих путівок та бронюйте свій тур. А ми з вами переходимо до третього готелю, який називається Club Hotel Ramos. Особисто мені він дуже подобається, тому що це така рівна четвірка з співвідношенням ціни якості, яка знаходиться в Кемері ще й на першій береговій лінії. Тут, до речі, теж була реновація в 2016 році, але не весь готель був на реновації, там лише був відремонтований один корпус. І потрапити туди не так вже і просто, але це можливо.
Готель також знаходиться в Бельдібі, тому будуть вам і гори, буде вам і природа, і дуже багато зелені, і досить красиві номери, і досить добре, до речі, харчування. Я його також пропоную і для сімейного відпочинку з дітьми, причому абсолютно всіх років, і також і для просто дорослих. Сюди приїхати вдвох, це, в принципі, вам також 100% сподобається, особливо, якщо ви будете проводити дуже багато часу за територією готелю, наприклад, брати екскурсії, або вам, в принципі, ну, там, не потрібна велика територія, ви просто хочете спокійно собі відпочити. Для двох дорослих та однієї дитини до 12 років на 6 червня з Кишиніву цей готель коштує 53 тисячі 200 гривень на 7 ночей. А з Варшави ми його можемо забронювати на 7 червня, також на 7 ночей для двох дорослих і однієї дитини. Також, звичайно, що на все включено за 52 тисячі 800 гривень. Якщо вам сподобалася пропозиція, то, будь ласка, відкривайте всі наші контакти, звертайтеся до будь-якої агенції мережі «Горящих путівок». Ми будемо дуже раді вам допомогти з відпочинком. А ми переходимо до четвертого нашого готелю. Готель називається «Сельчухан Отель». Це теж четвірочка, яка знаходиться на першій береговій лінії. До речі, ця четвірочка, до речі, дуже часто коштує як п'ятірка, перша така бюджетна якась п'ятірка, тому що, в принципі, в нього, ну, якби все є. Він знаходиться на 100% першій лінії. Немає там ніяких дорог, нічого. Ви проходите з готелю одразу на пляж. Досить широкий пляж, як для Кемеру, досить великий. Ну, і готель, якби, не дуже великий. Все є, є гори, готель також розташований в селищі Бельдібі, є декілька горок, є великий басейн, для четвірки в нього досить таке добре харчування, і не було в мене ніколи негативних відгуків від цього готелю, від туристів, звичайно, якщо вони не хотіли собі там, ну, якусь побачити неймовірну анімацію, неймовірний вибір їжі і всього того іншого. Готель досить, я не можу сказати неправильно буде слово, старенький, він побудований ще в 1988 році, тому там дуже багато зелені, а в 15-му році була досить непогана реновація. Його ми можемо забронювати з 7 червня на 7 ночей з Варшави для двох дорослих і однієї дитини до 12 років. До речі, на ультра все включено, вже не просто все включено, а ультра все включено, за 58 тисяч 900 гривень. Або ми можемо його обрати з Кишиневу для двох дорослих, однієї дитини до 12 років на 5 червня на 7 ночей за 58 тисяч 800 гривень. Який більше аеропорт вам зручний, такий і обирайте, бо ціни, бачите, майже однакові. Ну, ми переходимо до п'ятого готелю. Це, можна сказати, найулюбленіший мій готель в Кемері з бюджетних четвірочок, який знаходиться на першій береговій лінії. Це Лімсбо Надія Біч Отель. Четвірка, в якій завжди було дуже багато європейців. Коштує він так трішки, може, для когось здасться, що кусається, тому що за ці гроші, в принципі, можна обрати якусь бюджетну п'ятірку в Алані. Але це європейський готель, але це Кемер. Причому це досить близько до центру самого Кемеру. І це 100% перша лінія, і туристи в мене завжди привозять звідти добрі відгуки стосовно харчування. Ну, прям дуже хвалять. Його ми можемо обрати з вами з Кишиневу на 9 червня на 7 ночей для двох дорослих та однієї дитини до 12 років за 70 тисяч гривень. Або з Варшави ми можемо його обрати на 9 червня для двох дорослих, також однієї дитини до 12 років, на все включено, також за 60 тисяч гривень. Бачите, тут така, ну, відчутна різниця, тому обирайте не тільки аеропорт, але ще і вартість, яку вам пропонують туроператори. Якщо вам сподобались наші пропозиції, якщо не сподобались, то теж телефонуйте, звертайтеся, будь ласка, до будь-якої агенції мережі «Горящих путівок» або безпосередньо до мене. Ми завжди будемо раді вам допомогти з вибором вашого відпочинку. До нових зустрічей!
Бам-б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 ам